від себе особисто. Ми вибачилися за дії водія. Водій сьогоднішнім числом дружина його звільнила. Він написав заяву за власним бажанням, і вона його заяву задовольнила. Це перший раз, ми навіть не думали, що даний водій може таке зробити. Він вже в дружини працює довгий час, ніяких нарікань не було. Про нього були тільки позитивні відгуки. Що з ним сталося, чому така ситуація, я вам прокоментувати не можу.